Коломийські митці організували пленер. Творчу зустріч провели біля писанки. Впродовж дня у середмісті малювали Коломию. Написані картини виставлять на онлайн-аукціон. Кошти від продажу робіт передадуть на ремонт музею писанкового розпису. Творчій зустрічі художників сприяла погода, а відповідний у них піднесений настрій та бажання творити. А ще писати на велелюдній вулиці по-своєму теж щось особливе. Тут не тільки легко дихається, а ще є можливість паралельно спілкуватися з перехожими, обмінюватися ідеями та енергетикою. Це класний колір. Ага. Вишньова я тавуш, ні, не тавуш. Це якийсь, коротше, якийсь нормальний. А тут художник паралельно ще й повчає молодь, як не помилитися та правильно обрати життєву стежину. Коли ти зараз стоїш на такому перехресті, куди піти, дуже важливо знати, що в тебе буде тим поводирем, розумієш? Що повів, докуди треба. Можливо, то буде тяжче, можливо, то буде складніший шлях, але то буде шлях правильний. Тому що легких шляхів не буває, сама розумієш, так? Там, де тебе тільки хвалять, тікайся до геть. Кожен з них поринув у роботу. Хтось посеред вулиці, хтось у затінку, а хтось подалі від людських очей. Під звуки міста вони творять його історію. Ініціювали пленер голова Коломийського осередку Національної спілки художників України Катерина Каркадим та голова Коломийської асоціації митців Ярема Проців. До речі, пан Ярема цього разу був, так би мовити, за кадром і долучився ще й до телевізійної роботи. Упродовж дня він фільмував цікаві моменти з пленеру. Якраз його кадри зараз ви маєте можливість бачити. Давай сміливі маски такі, щоб це було емоційно. Впродовж дня у середмісті художники малювали Коломию. Написані картини виставлять на онлайн-аукціон. Кошти від продажу робіт передадуть на ремонт музею писанкового розпису. Цей майданчик, де ми так само виставляємося, проводимо якісь мистецькі атракції, вона нам дорога, люба, і ми не можемо лишитися осторонь, коли вона хворіє, її треба підлікувати. І я, як музейник і багато членів нашої команди, були пов'язані з цим музеєм. Одні давали ідеї, другі збирали писанки, треті робили фактично перші ще інтер'єри нашого першого музею церкви Благовіщення. І ми всі з цим пов'язані. Це не то, що ми взяли, от тепер прийшли, і дивіться, які ми гарні. Це наше життя. Для нас важливо, щоб і коломияни, які хваляться, а дивіться, у нас музей писанки, теж прийняли в цьому участь. Так сталося, що музей, на превеликий жаль, сам своїми силами це зробити не може. Коломийська асоціація митців діє з 1994 року. Налічує майже 40 учасників. Це митці різних спрямувань – художники, скульптори, письменники, актори, літератори, вокалісти. Еліта Коломиї, так, яка і проживає на теренах Коломи, і поза теренах, але які мають відношення до міста. Коломийський регіональний осередок Національної спілки художників України – це вже більш професійна організація, учасником якої можна стати тільки після серйозних випробувань. Художники мають представити свої роботи на виставках всеукраїнського рівня. Це може бути 5-7 разів. Тільки після цього велика група відомих фахівців, академіків, професорів і приймає рішення. У Коломиї така спілка налічує 18 осіб. Це є і заслужені художники, це є Ганна Григорівна Вінтоняк, це є Мирослав Ясінський, це є дуже відомі для нас і скульптор Василь Андрушко, був Сергій Зінець, на превеликий жаль, Сергія нема. У нас є прекрасні ще живописці, вже молоді, яких я дуже люблю і ціную. Якраз того року у нас прийняли їх в спілку. Це і Микола Ізурак, і Юля Цапурак, і Номеда Черльоніте. Так що фактично спілка як має вже таке, скажімо, більш поважне покоління і молодих людей. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК.